можна сказати, ваші обласні тернопільські придурки, Валерійська Раболь! Придурки, це звичайно в хорошому мистецтві. Позитивно мистецтві, не знаєш, такі приходить від того останнього члена Генді. Пилися в полонки, тому не природі це подобається. Мені сподобалося, як оті модні окуляри Райо-Бан, вже розбилися на цій сцені. Все, поїде тепер в Сингапур без модних окулярів Райо-Бан. Ще раз бачу обласки Алоїзі Карамболь! Знаєте, що саме сьогодні на Олімпійській у столиці, де не так давно розривали душі і серця легендарні рекламу,